Так, коротеньке відео про те, як устранити стук направляючих. Бачимо, як воно у нас тарабани, люфтить. Зараз будемо устраняти це. Йдемо в автомагазин, підбираємо такі резинові колечка по діаметру направляючих. І зараз несемо направляючу до тока, і він буде точити нам канавки під ці резинки. Ось такі канавки нам виточив токар. А отак ця конструкція виглядає в зборі. Тепер воно не буде стукати. Так, все, зібрали, поставили резиночки. От тепер це направляюча, бачите, сидить плотно. Ходить легенько. Це ще вона навіть не змазана. Зараз вона без люфта майже. А якщо є маленький люфт, то зараз воно помаститься і цього люфта вже зовсім не буде.